Щоб зараз не називати підприємство, питання дуже просте. Чи потрібно Україні 5 бронетанкових заводів? Я просто поясню. У нас декілька цих заводів знаходяться в дуже тяжкому стані. І ми зараз на найліпшими прогнозами розуміємо, що не буде дозавантажень їх в повному обсязі. А я поясню, що це означає. Це означає сплата податків на землю, комунальні платежі, електроенергія, ЄСВ, зарплату людям. Всі ці витрати, вони йдуть. Хочемо ми, не хочемо, робимо з цими підприємствами щось чи ні. Це борги. Борги заганяють підприємство в повне дно. Що таке борг? Це не просто, знаєте, як в нас є 100 гривень, як ми в житті живемо. От є 100 гривень, ми взяли 200, з'їли, а 100 гривень ми винні. В бізнесі і в державному апараті так не працює. Якщо підприємство щось винно, воно не може почати нічого робити, тому що в першу чергу воно може виплачувати борги. Якщо в них є борги по зарплаті, їх можуть заарештовувати. Якщо є борги по кредиторів, в нас є ситуації, той же Маяк, які просто люди продають з молотка свої ж керівники потім за безцінь. Я вже не кажу про ті ситуації, коли в нас є абсурдні ситуації. Наприклад, Миколаївський бронетанковий завод, який був повністю заблокований декілька місяців, тому що російський банк через суд заарештував його рахунки. Це борги, знову ж таки. Тому дуже проста історія. Чи потрібно 5? Чи можна їх, якщо не скоростити, оптимізувати і звести так, щоб один і той же завод, вони не дублювали свої функції? І друге питання, можливо, є якісь речі, які треба, впровадити. Наприклад, зараз ми, використовуючи приватні підприємства, виготовляємо БТР-4. Нам потрібно закалювати нашу сталь, яку ми закуповуємо для броні. Чи можна запустити закалку сталі на Малишево? Ми знаємо, що можна. Для цього потрібно просто якісь гроші оптимізувати, але гроші знову десь треба брати. Тому це не питання того, що вони займаються непрофільним. Хоча, знову ж таки, я не буду зараз називати підприємство, щоб нікого не ображати. Але є підприємства, левова частина доходів яких – це оренда приміщень. Вони вже давно нічого не виготовляють. Є підприємства, теж не буду називати, тому що це чутлива історія, які замість того, щоб виробляти високомаржинальну техніку, яку вони можуть виробляти, але немає замовлення або такий менеджмент, вони замість цього займаються тим, що транспортують щось, перевозять. І це їх левова частина доходу, і вони високоприбуткові на цьому. Але ми розуміємо, що це просто якийсь час, поки є транспорт. Тому це питання не в тому, що вони виготовляють щось інше, а того, щоб оптимізувати і дійсно дати Міністерству оборони ту продукцію, яка їй потрібна.